Всім привіт, чарівні розвивашки. Фея спить в будиночку. Є дзвіночок, можна позвонити. Шуршить, дзвони, бусинки. Рано встали. Все на липучках, добре тримається. Багато одежі, крила різні. Є де посушити прищепки. І летимо на кухню. Попити чаю. Букашки прилітали. Тут багато всього є. Ложка. І мультиварка відкривається. Варимо компотик смачний, поживний. Також включається, виключається, закриваємо. І також сонячна батарея, холодильник, фрукти, риба, всякі солоденькі, смачненькі. І полетіли у ванну покупатися. Душ, ванна можна, цінки є, гель для душу, крем, повитиралися. Також чистим зубки, є зеркало, кран крутим відкриваємо, волоси сушити, гребінь, і розчісуємо волоси. Волоси м'ягенькі, такі ніжні, заколки. Можна косички плести. І розворот Новий рік. Ялиночка. Перевертиші. Знімається ялинка, може бути як окрема іграшка, подарунки на гусечку. На кнопки пластикові. І що це в нас за такий Дід Мороз? Це сніговик переодягнувся. Також на гусечках він. І є для феї. Новорічний костюм, ялиночки, і також Дід Мороз їде, хо-хо-хо, Санта-Клаус взагалі-то до нас приїхав на оленях, ліс, є такі ялиночки. Всіх з Новим роком, щоб були здорові, щасливі і щоб збулися ваші мрії. І також книжечка. Книжечка в такій сумочці для зберігання. Силиконова клейонка. Кошелек, помада.